Доброго інформаційного дня. Поки що ви залишаєтеся без відповіді запитання, які зависли вчора в нашому ефірі, коли два терористичних сєпара гуляли по українській території, і в ні Служба безпеки України, ні правоохоронці якимось чином їх навіть не рухали. А от напади на наших журналістів були зафіксовані на камеру. Поки що ми все ще очікуємо відповіді від наших правоохоронців. Чи справді тепер російським колаборантам і терористам можна гуляти по українській території? До речі, хороше запитання, з якого я і почну розмову з політичним експертом Дмитром Левусем. Доброго дня. Доброго вечора. От що це таке було вчора? Ви це теж бачили? Так, теж бачив. До речі, ну, я просто так сталося, що за станицею Луганською так трохи уважніше слідкую. Ну, по-перше, там у мене є багато знайомих, бо там я там бував і... Ну і ця ситуація, вона доволі болюча взагалі з цим розведенням військ, тим більше, що воно у 2016-му планувалося цього. Тоді, слава Богу, воно не сталося, зараз це те, що сталося. Знаєте, це ну, закономірний такий да, ну, підсумок да, того, що можна сказати, всього того, що коїлось. І, в принципі, насправді, десь 2 чи 3 тижні тому подібні дії вже були. Да? Тобто, ну, тобто такі заходи, так? Заходи були, так. Да. Ну, по-перше, почнемо з того, що ну, а що воно може бути, коли не звертати увагу на відверте порушення, що люди в формі сидять там на тому блокпосту з того боку, там, тим більше, що кажуть, що там, ну, скоріш за все, я думаю, що так воно є, там захований і кулемет залишився, і люди сидять в російській військовій формі з формальної точки зору, нібито вони там демілітаризовані, в який спосіб, да, на них нанесена там ця табличка СЦКК, спільний центр координації контролю, але... Але річ в тому, що... Ми нагадуємо, це кадри вчорашні. А, так, до речі, так. Да, в цьому, це, знову ж таки, незаконна ця пов'язочка. Чому? Тому що в СЦКК зараз, крім українців, нікого немає. І те, що ЛНР от регулярно робить, там, і ДНР, там, ну, за ЛНР я це постійно помічав, ще минулого року, коли вони там нібито там заміряють там розмір воронок, там, цих вирв, да, від вибухів, і ще щось, там, і СЦКК, це абсолютно самозванці, які не мають ніякого відношення до реального ну, спільного цього центру координації контролю. Тобто це одне було порушення. Інший момент. Заходили так само, ну, журналісти, спочатку з чого почалося? Московський телеканал, да, спочатку чоловік Скабєєва, він знімав з того боку, але... Були і заходи таких, але там в таємничені журналістів з Луганська. Ви даєте деталі, а в нас цікавить один момент. В кадрі присутній керівник військово-цивільної адміністрації. Логічно, що він би мав зразу викликати правоохоронців. Там районна державна адміністрація, оскільки там військово-цивільна. Ну добре, райдержадміністрація, але знову правоохоронців він може викликати, так? І СБУ, і МВС. Цього ми не бачимо. Другий момент загалом стосується ось цього розведення. Ви ж пам'ятаєте, скільки разів фальштарт був довкола станиці Луганської? Ми здали територію, чи що виходить? Бо формального відновлення мосту не може бути, бо немає розмінування. І ми це чуємо з дня на день. Ну, розмінування зараз, в принципі, відбувається. Да? Тобто воно там... На нашому да, боці. Да, тут про що й мова. І, ну, суто формальної точки зору, там ця територія, де це все відбувалося, нібито і сіра зона, да? Тобто там викликати правоохоронців, хоча насправді можна, чому ж не можна. Да? От. Ну, тут ну, такий загальний настрій, да? От, спільний, ну, тут все, що відбувається зараз да, в країні, тобто є, да, є установка от, зробити саме так. Тут, звісно... Давайте ми на секунду просто перенесемося до цих подій. От Золкін і російські колаборанти з окупованих територій. От просто нагадаємо тим, хто може пропустив, як це все виглядало спілкування. Лінія розмежування проходить посередині річки Сіверський Донець. Середина річки – це посередині мосту. Ви прийшли зі значком. І ви зі значком. Так називаємо Луганська Народна Республіка. А у вас, і ви зі значком. Є, і в чому проблема? Там у вас 3 зуби українські. В чому так, проблема? Так я на українській землі нахожусь. І на я всякій... на своїй землі. На якій на своїй? На своїй, українській. На українській? Хорошо. Да. Згідно Мінської домовленості, станиці щасті наші. А кто будет запрещать нам? Кто нам будет? Это дистанция человеческая. Вы слышали, что сказали? Я говорю, вы я мы назовем. Займите.
І от нагадавши цю ситуацію, власне, поряд з ними, як пишуть, як казали наші журналісти, як пишуть волонтери, був представник з прав людини з ООН. Є смисл нам звернутися в ООН, якими дивними колаборантськими штучками займаються їхні представники саме от в районі розведення ситуації? Є, не те, що там є смисл. Так, є, однозначно це необхідно робити, звертатися всюди, так, і до ОБСЄ, і до ООН, щодо всіх цих порушень, які відбуваються. А іншого шляху немає. Тобто тут ніяких, не те, що, ну, розраховувати на те, що раптом щось станеться і, ну, і будуть якісь застосовані заходи, ну, щось, що вдіється. Да? Я думаю, що в принципі, якщо ми вважаємо, що якась людина там від ОБСЄ або від ООН поводиться не так, як вона слід, згідно її статусу, то добитися того, аби ця людина поїхала з цієї посади, Україна в змозі. Mm-hmm. І більше того, це так треба робити, оскільки наступний тоді точно так уже робити не буде. Тобто є створений прецедент, і він однозначно цього не зробить. От оскільки ви стежите за тою ситуацією, чітку сформулювали ви для себе відповідь, це була стратегічна помилка Верховного головнокомандувача Зеленського щодо Станиці Луганської, чи ні? Я гадаю, що так, що це помилка взагалі, це, ну, от це розведення в тому вигляді, як воно відбулося. Оскільки насправді, ну, скажімо так, да, ми не взагалі не є там якоюсь вірою до Москви з приводу того, що Москва, що поступкою свого боку можна зробити те, що вони почнуть робити поступки у відповідь. Якщо добиватися чогось від Москви, то можна добиватися тільки от абсолютно зеркальними от діями водночас. І це було зрозуміло з самого початку, як все починалося. Да? От, як тільки вони не прибрали пост, от звідти, все. Треба було повертатися назад, а відпрацьовувати це, угу. То, оскільки інакше вони це сприймають. Вони однозначно це сприймають. Вони готують оці провокації. Там же далі ж ще що ще ж відбувалося. Зайшов вже ж кореспондент Росії Сладков, який знімав, да, там оцей конфліктна ситуація з Золкіним і з ще однією людиною з адміністрації, да, який знімав. Тобто там вони провокували, да. Тобто вони от просто калібр провокації просто наростає. Угу. От протягом цих трьох тижнів, да, як от оскільки там воно відбувається. Так, а є ще один момент, в принципі, навіть два моменти. Я хочу повернутися до трагічних подій дві доби тому назад, та в реакції президента Зеленського, в ініціатива термінового скликання нормандської четвірки, є вже інформація, що окрім телефонного зв'язку з Путіним була розмова з Макроном, і президент Франції підтримав проведення зустрічі лідерів нормандської четвірки вже найближчим часом. Це така офіційна сторона, а є неофіційна, те, яке називається нове і якісне хлібне, так вони назвали, да, його? Перемир'я. І ось що генерал-лейтенант Хомчак сказав. З 21 липня з 0 годин оголошено безстрокове перемир'я, і Збройні сили України на протязі того часу дотримуються тих домовленостей. Протилежна сторона також зменшила кількість тих обстрілів, але є непоодинокі факти, коли ті обстріли носять характер іноді і прицільний. Взагалі, з початку оголошеного перемир'я з 21 липня в Збройних силах України в районі виконання завдань операції об'єднаних сил загинуло 6 військовослужбовців Збройних сил України. Отаке воно перемир'я. А на зв'язку з нашою студією представник України в робочій підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи Роман Безсмертний. Пане Романе, доброго дня. Доброго дня. Ми тут з Дмитром Левосем ще раз передивилися вікуповний захід колаборантів з російських окупованих територій в Станиці Луганській, хамство, напад на наших журналістів, і говоримо саме про так зване розведення в Станиці Луганській, яке виглядає швидше повзучою, тихою окупацією нашої території і з претензіями навіть на те, що нібито за мінськими угодами і Станиця, і Щастя, так кажуть колаборанти, має належати так званій ЛНР.
Можете зробити нам уточнення? Це вони на що посилаються? Що це за пункт? Перше, пане Романе, я прошу, щоб ви дивилися на події 6 числа, не відриваючи обстріл в Павлополі і ситуацію в станиці Луганській. Якщо дивитися ці дві події, а далі і наступні, то насправді вони дуже чітко прослідковуються як цілісна провокація. Дивіться, 10.20, 13.20, 14.20, 15.20. Цей час, цей хронометраж, включається цілий ряд подій. От, і тому очевидно, що це була продумана провокація. Зверніть увагу, вперше за довгий час обстріл вівся в день, в момент, коли діє спостережна місія ОБСЄ, коли працюють камери, коли працюють безпілотники і так далі. Тому треба перше, що зробити глибоку, серйозну аналітику, справді, що відбулося в цей день, і не розривати ці два факти. Наприклад, я запитав військових, скажіть, будь ласка, про подію в Павлополі знали в 13.20 керівництво сектором Північ? Відповідь: знали без обставин. Я сам себе запитав, якби на рівні командирів польових підрозділів знали про це, як ви думаєте, як зустріли б Дейнео? Тобто, мені очевидна ситуація, що була спланована провокація. Тепер питання. В штатному і нештатному режимі українська сторона в військовому положенні, в бойовому положенні, в політичному, в організаційному готова на це реагувати? Не була готова і не готова зараз, і це вже очевидно. Як треба реагувати на такі речі? Перше – це огонь у відповідь. Далі – слова про те, що противник зник з міста обстрілу, і тому не вдалося його вразити відповідним вогнем. Огонь у відповідь ведеться про пристріляних позиціях, а не по тому, хто веде вогонь по тобі. Тому що очевидно, що він буде зникати з місця ведення обстрілу. Наступне. Що треба було зробити далі? Якби мене запитали, що робити? Першою мала прозвучати заява про те, що Україна припиняє роботу в мінському форматі до скликання нормандського формату і відповіді на ці питання. Наступне. Треба в такій ситуації негайно закривати КПВВ, припиняти поставки електроенергії, води, чого завгодно. Але не діяти в такій ситуації не можна. Я ж хочу повернутися до ранкового дзвінка. Президент Зеленський дзвонив сьогодні до Путіна. Одна із фраз, яку він йому сказав: я дуже вас прошу вплинути на ту сторону, щоб вони припинили вбивство наших людей, сказав президент Зеленський. Нагадаю, що на зв'язку з нашою студією представник України в робочій підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи в Мінську Роман Безсмертний. Пане Романе, якщо ви чули, власне, ось цю цитату, і ви якраз щойно говорили, як реагувати на провокації і обстріли, і вбивства. От фраза «вплинути на ту сторону», вона відповідає дійсності? Ця провокація була, як то кажуть, місцевого розливу, ЛНРівська, чи все-таки, як і завжди, скоординована з московського центру? Пане Романе, от, давайте так. Якби мене запитали, як треба діяти, я би сказав так, як вам сказав. Більше того, я сьогодні зранку був в офісі, і частині людей те, що вам зараз озвучив, я сказав. Яка моя думка? Президенти обираються для того, щоб приймати рішення. Я не знаю, що говорили президенту і що рекомендували. Він прийняв рішення, яке він прийняв, раніше телефонували в Берлін, тепер телефонують в Москву. Моя позиція така. Або ми научимось діяти самі, або в нас скоро телефонна трубка переросте до вуха. Тому по телефонній трубці можна багато чого вирішувати. Але в даному випадку дуже складно вирішувати. А от загалом, якщо повернутися до ситуації довкола станиці Луганської, тобто якесь відбувається одностороннє розмінування, при тому з нашого боку,
Як ми бачимо, ні під міст, ні на ту сторону мосту зруйнованого сапери зайти не можуть, а отже ніякі роботи приступити теж ніхто не зможе. От якась патова і ідіотська ситуація. Чому вона виникла і чому її не перерахували наперед? Перше. Лінія розмежування, тачлайн, проходить по середині річки Сіверський Дінець. Про це всі знають. Обвал мосту знаходиться в частині Яру за межами Сіверського Дінця на українській стороні. Українська сторона мінувала схил цього обвалу з українського боку. Нижню частину і обвал верхньої частини мінувала протилежна сторона. Романе, увага! Карт мінних полів не існує. Ними ніхто не обмінювався. Звідси українська сторона знімає міни там, де вона ставила, противна сторона там, де вона ставила, бо їх треба ще знайти по факту. Ще раз кажу, згадайте фразу, мінних карт, не карт мінних полів не існує. Добре, але там та сторона розміновує чи не розміновує? Розміновується з обох боків. А наступне, увага! Увага, бо я чую багато речей, які насправді вивалюються з логіки процесу. Після розмінування має наступити період демонтажу фортифікаційних споруд. Мається на увазі отой там, хтось називає сарай, хтось називає там якийсь будинок. Насправді це звичайний дот із бетонних блоків складений. Він стоїть на краю проїжджої частини. Оцей дот має бути демонтований. Після того мають зайти робітники, які виконати проби ґрунту, бо на сьогоднішній день не зрозуміло ще точно, що треба будувати, так як немає проб і немає зроблених серйозних експертиз тих частин мосту, які лишилися. Більше того, в цьому провалі треба ставити опору, треба взяти забор ґрунту і зрозуміти, яку опору ставити. Чому? Міст, який стояв, розрахований на 60 тонн, а буде будуватися тимчасовий прохід на не більш як 5 чи 6 тонн, я вже точно не пам'ятаю ці цифри. Тому є певна логіка виконання робіт. Що з усього, що звучить за два дні, випадає за рамки? Перше, якщо взяти лінію розмежування, я вам сказав, вона проходить по гирлу річки Сіверський Дінець. Звідси всі розмови, там, кому належить, що, ну це пуста балаконина. Межа проходить по гирлу, все. Прийняли, постановили, пішли далі. Дії, відповідно, обох сторін базуються на цій позиції. Тоді ви станом на сьогодні у зв'язку із жертвами, от генерал Хомчак сказав, шестеро загиблих. Я вже не говорю про кількість поранених за час цього перемир'я. Ми формально не вийшли з режиму перемир'я, я правильно розумію? І чи мали би ми в такому випадку вийти з нього? Романе, ви чули, що я сказав на початку? Так. Це моя позиція. Я рішення не приймаю. Я свою позицію довів тим, хто принаймні погоджується мене слухати в Офісі Президента і в Раді національної безпеки і оборони. А вчора збиралася Рада нацбезпеки і оборони, ми просто не чули хоч якогось підсумкового рішення, до яке ухвалили в РНБО, тому і, власне, може вам щось відомо? Роман, мені невідомо про те, було це засідання чи не було, але я ще раз кажу, апарат Ради і в Офісі я позицію свою сказав. В тому числі і вчора. Пане Романе, і останнє питання, оскільки так чи інакше і Макрон, і президент Зеленський говорять про нормандський формат, ну, не перший, не останній, а чи зможе він принаймні зупинити ось ці обстріли? Просте питання, тобто, і який тоді зміст його збирати, якщо він це не зупинить? Якщо він не зможе просунутися далі у цих всіх справах, треба ставити крапку. І не мучитися, якщо ні Мінськ, ні ТКГ, ні нормандський формат не працює, значить треба пропонувати тоді
А я наполягаю на цьому, треба бути конструктивним, пропонувати інші способи вирішення. Якщо не вистачає для цього людей, які працюють поруч, значить треба залучати людей. На жаль, інструменти попереднього 5-річного періоду і нинішні, як ви бачите, вони не дають успіху. Я ще раз кажу, телефонна трубка скоро приросте до вуха, немає значення чийого. Вона не приносить успіху. Приносять успіху дії. Зокрема, ті, з моєї точки зору, які я сказав. Пане Романе, до речі, ви на сторінці Ради нацбезпеки і оборони, відкрию вам таємницю, є інформація, що вчора обговорили. Так оце у відповідь на те, що ваших порад не чують. В апараті РНБО відбулося засідання робочої групи з питань реформування сфери забезпечення кібербезпеки у системі нацбезпеки України. І ні слова, власне, про адекватні кроки у відповідь на прицільні обстріли і знищення українських вояків. Ну оці тут поставимо три крапки, пане Романе, і побажаємо, щоб вас почули в офісі, де ростуть трубки. Дякую, пане Романе. Це був Роман Безсмертний, представник України в робочій підгрупі з політичних питань тристоронньої контактної групи. Пане Дмитре, от ви самі чули. Логіка в словах пана Романа абсолютно... Абсолютно. Тому що, знаєте, от, що цікаво, я взагалі, там, спілкуюсь з різними експертами, з військовими, що цікаво, що це абсолютно логічні рішення, вони там, вони виростають знизу, і більше того, тут є там певні там доповнення, можна говорити про це, там, наприклад, там, як є загиблі, да, то давайте, треба перекривати КПВВ там, да, на певний період, є загиблі в результаті там обстрілу з українського боку, да, там, от, є загиблі з нашого боку, в результаті обстрілу з московського боку, все перекрили на луганському напрямку на добу, на 4 доби, да, скільки треба цей КПВВ. Ключовим є вогонь у відповідь зразу. Да, і насправді, так, да, тут ключовим є вогонь у відповідь, тим більше, що насправді, ну, ми ж бачили ще одну картинку, яка от протягом цих двох тижнів перед цим була, і це те, що інформнапалм виловив, в те, що в зведеннях ООС сталося так, що кількість обстрілів була меншою, ніж в зведеннях ОБСЄ, яке сліпе, глухе, да, там є будь-яке. Так, тобто, що це означає, що починають приховувати інформацію з передової? Я скажу свою думку. Я, по-перше, думаю, що все ж таки є певна ілюзія щодо того, що дійсно, от, як пан Роман висловився, є ніби простий рецепт. Да? В результаті от таких от розмов по телефону можна все вирішити. Тобто, протягом всіх, в принципі, виборчого періоду це ж демонструвалося. Да? Тобто, я вважаю, що це щире таке. Пане Дмитре, а пам'ятаєте наше перше питання, з якого ми почали з вами, так? Дивіться, як цікаво. На сторінці Служби безпеки України у Фейсбуці з'явилося, значить, ось таке пояснення, що провадження стосовно Дейнего і Копцевої, це оцих двох колаборантів сепаратистів, відкриті. Але їх затримання означало б зрив перемир'я, вважає Служба безпеки України. Чому мені це пояснення нагадує логіку колаборантів в Криму, які казали, статут нам каже, що треба стріляти, коли на нас напали, статут, але є команда з Києва, так? От, по-моєму, абсолютно ідентична логіка. Тобто, означало б зрив перемир'я, це означає, що ми не виконуємо прямих своїх обов'язків. Це так тепер живе Служба безпеки України? Я думаю, що в принципі по-іншому і не жила за великим рахунком. Да? Тобто, знаєте, от, як на мене, це свідчення іншого. Такого, що зміни взагалі атмосфери в державних органах і в правоохоронних органах. От безпосередньо. Да? Тобто, якщо там протягом 5 років все ж таки ми бачили, що там певне зростання там якоїсь там самостійності в мисленнях, ще чогось, то наразі все, в принципі, повернулося до тих часів, як воно і було. Тобто, як на мене, тут ця системна помилка є. Тобто, що, достатньо дати
лейтенанта, поставити Баканова, і можна розвернути всю ситуацію за 5 років назад в період 13-го? Я не думаю, що так воно однозначно прямо розвернулося, тим більше, що все ж таки є і інші дії. Ситуація просто, бачите, от, безпосередньо, ну, там, де немає, да, от такої уваги прикутої, да, як от це безпосередньо станиці Луганської, то там, звісно, трохи по-іншому все розвивається. От. Інший ще один момент цікавий. Да? Ну, я ж, от, вони були впевнені, що їх ніхто не захопить. Це от однозначно. І саме в цьому, те, з чого я починав... Да, а звідки в них така впевненість? А, от, вони що, до Баканова в СБУ подзвонили? Ні, впевненість в тому, що там було намацування от, протягом 2 тижнів перед цим. Да? Тобто спочатку, от, те, що я кажу, да? З'явилися. Розвідка провокація. Да, так, да, да, да. Оці провокації, вони, це, до речі, і вони от наростали. Да? Спочатку там з'являється чоловік з Кабєєвої з камери, да, який там стає біля того доту. Потім переходять ці ніби журналісти з того боку, да, там луганські безпосередньо, які там в червні місті ще почали там лазити. Я просто знаю ту ситуацію. От, потім отак. От і вони, коли стало зрозуміло, і знову ж таки, от, я вважаю, що пан Безсмертний правильно сказав, що треба, не можна взагалі у відриві від, ну, відкриття, з ситуацію з відкриттям вогню на ураження по наших військових розглядати. Це, так би мовити, ну, Москва діє завжди, ну, вона, для неї символізм, це, і він важливіший за раціональність. Тобто це однозначно. І от всі дії тут вони спрямовані. Давайте на цю ситуацію подивимося от очима, зокрема, оглядач Тарас Паню на інтернет-ресурсі Depo.ua, так? Розглядаю цю ситуацію, каже, що Зеленський у шпагаті, в яку пастку завів українського президента Путін. І він, зокрема, теж звертає увагу на те, на що ми звертаємо увагу, на формулювання, якими президент Зеленський пояснює ці речі. Я зацитую маленький фрагмент. З позиції миротворця в лапках, яку ще на президентських виборах обрав для себе Зеленський, така реакція є єдино можливою, оскільки адекватна військова відповідь на російські провокації не тільки поставить хрест на цьогорічному кривавому перемир'ї в лапках, але й стане наочним свідченням того, що передвиборча теза Зеленського про зупинити війну просто була відвертою неправдою. Ось бумеранг повернувся на фразу, для того, щоб зупинити війну, треба перестати стріляти. І пам'ятаєте, війна триває через те, що вона вигідна, вигідна, і на ній заробляє Порошенко. Це ж була теза виборчої кампанії. А зараз 100 днів хто заробляє? Ну, от тут виникає питання, що насправді, ну, виникає, тобто не питання, да? Тобто нам зрозуміло, що от відбулося, да, там, сеанс з розоблаченням, да? От за великим рахунком, що сталося. Тобто, і, до речі, ви знаєте, от я вважаю, що президент от нинішній, він був щирий в своїх цих. От все виглядає саме так. Чому? Тому що він зараз реально розгублений. От коли він дійсно... Так Путін його піймав тоді, означає, зараз в полок. Ви знаєте, я як думаю, там що... на Росії говорить? Ну, Путін всіх переіграв, так? Я думаю, що насправді все ж таки не настільки все погано, просто врешті-решт передвиборчі перегони закінчилися. Да? Тобто, який сенс триматися за от, ту частину виборців, які є там умовно проросійськими, там, або не умовно проросійськими, але голосували за «Слугу народу», від яких от, ну, очікувалася, да, ця підтримка, і такі, які вважали теж, що все легко можна порішати. Да? Тобто, от, в принципі, можна взяти просто, да, заявити, що все, да, перемір'я закінчено, да, от, з... запропонований паном Безсмертним порядок дій застосувати, дозволити навіть... нормальну бойову роботу для так, військ. Так, але немає навіть натяку на таку політичну волю Верховного Головнокомандувача. Знаєте, ну, насправді натяки у мене, от мені здавалося ще вчора, коли була не брифінг, а все ж таки от, те, що було написано на сторінці Офісу Президента, да? Ну, мені здавалося, що в принципі розуміння цього прийшло. Чому вам так здавалося? Я там не знайшов двох слів. Там не було слова про російського окупанта і ні слова про війну. Гранатомет сам воює. Я згоден з цим, але все ж таки, ну, от, як розуміння того, що от, не виходить вирішити так, як пропонувалося, воно було, то Москва, до речі, своєю оцією негнучкістю і, ну, я не знаю, там чим, от, нездатністю до компромісів або сприйняттям компромісів з іншого боку як за слабкість, да, вона, в принципі, багатьох заштовхує сама, да, ну, до навіть там своїх симпатиків, до вимушених дій, да, у відповідь.
В даному випадку, ну, на жаль, цього поки що не сталося. Я не знаю, станеться чи ні. Да? Чому? Тому що все ж таки тут, якщо подивитися навіть брифінг президента, да, який був, що коли там же ж слова про «я от буду дзвонити Меркель», щодо Меркель, там риторика набагато жорсткіша, ніж щодо Путіна. От там просто треба подивитися, ну, от, mm-hmm. на брифінгу. І це, ну, як на мене, теж симптоматично. Ну, я розумію, там можна зрозуміти чому, тому що, а тут вже ще питання полонених, тут же питання, да, то можливо через це. Да? Хоча, ну, як на мене, насправді так час настав назвати речі своїми іменами. Але є один момент, про який, зокрема, я недавно згадав оцю цікавий огляд Тараса Паньо цієї ситуації. Бо він дуже правильно каже про так званий нормандську зустріч в нормандському форматі. Нормандська зустріч, пише він, на найвищому рівні, скоріш за все, не буде. Але навіть якщо вона і трапиться, не зовсім зрозуміло, яких практичних наслідків можна дочекатися від неї Україна. Це те саме, що я в пана Романа питався, так? Тобто очікувати, що ця зустріч принесе практичні наслідки, немає. Логічно би було, щоб військові експерти, РНБО експерти і інші, які, на відміну від новообраного президента, знають, як то кажуть, картину 5,5 останніх років. Ну, як мінімум, ті речі, які сказав Роман Безсмертний, плюс те, що робили хорвати. Ми рано чи пізно змушені будемо повернутися до питання повернення територій і вивчення досвіду операції «Буря», по-моєму, єдиний варіант, який, в який нас заганяє Путін і його маріонетки. Я згоден цілком з вами тут. Ну, знаєте, я... ну, поки що до цього не дійшло, да, і тут, ну, скільки буде, я, ну, все ж таки оптиміст, да, я так думаю, mm-hmm. що все ж таки воно врешті-решт приблизно так станеться. Тобто, але, як на мене, ну, зараз не вистачає ще чого, да, не вистачає, ну, цього, там, не тільки, да, там, назвати речі своїми іменами, є, можливо, все ж таки, там, побоювання, ну, тому що, знову ж таки, не зовсім так просто з міжнародної точки зору, все ж таки, мінські домовленості, вони прописані вже і в ООН, да, тобто, вони сприймаються в ООН, да, як, тобто, як, все ж таки, та система. Як контактний майданчик, але да. Не як міжнародний документ. Ну, тут, я думаю, що, можливо, що через це є, відбувається певне гальмування, да, хоч процесу. От. А вам не здається, що відбулася дивна річ, знову ж таки, ефект бумерангу? Під час виборчої кампанії кандидат в президенти Зеленський говорив, критикував чинну владу Порошенка тим, що вони замість того, щоб війну назвати війною, не роблять там АТО, потім операцію об'єднаних сил. А тепер ми дивимося, що чим більше загиблих, ні одного слова, ні війна, ні агресія, ні Росія. Ну, почнемо з того, що під час виборчих перегонів взагалі були взаємовиключні заяви, да, з одного боку. І зараз, ви називаєте, да, і зараз, на жаль, да, да, ви правильно. Поставимо зараз три крапки. Дякую за розмову, пане Дмитре. Дмитро Левус, політичний експерт. Далі дивимося новини, а після новин до мене завітає історик і наш колега-журналіст Вахтанг Кіпіані. Лишайтеся на п'ятому.